Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні із народним депутатом України Ігорем Гузем. Вітаю вас у студії. Вітаю. Поговоримо із вами про законодавчі ініціативи, які можуть вже незабаром змінити життя українців, і, власне, про життя вашого округу тут на Волині, і з чого, в принципі, пропоную і почати. Тому що нещодавно, спілкуючись із головами міст Володимир і Нововолинськ, вони дуже були занепокоєні тим питанням, що зараз вирішує ця доля кластерної лікарні, де вона буде, чи в Нововолинську, чи у Володимирі. Водночас обоє міських голів і ви раніше заявляли про те, що все ж таки будете робити все можливе, аби МОЗ дозволив, щоб кластерні лікарні були одночасно у двох містах. Як зараз із цією ситуацією? Ми чекаємо на рішення уряду вже кінцеве. Тиждень тому, в суботу, міністр, на моє запрошення, міністр охорони здоров'я Ляшко приїхав особисто за кермом, до Нововолинська, для того, щоб подивитися лікарню, подивитися колектив, чи він бореться за те, щоб лікарня була кластерна, поспілкуватися з місцевою владою, власне, з громадськістю. І це добрий крок, тому що до того я особисто критикував міністра персонально, тому що, знаючи, що є така напружена ситуація, він не знайшов за цей рік-півтора оцих дискусій часу для того, щоб все-таки відвідати. Хоча декілька разів був на Волині, я кажу, якщо ви приїжджали в Луцьк, все-таки 70 кілометрів, дорога хороша, могли б заїхати для того, щоб подивитися. Чому це дуже така складна тема для обох міст? Тому що міста, колишні міста обласного підпорядкування, власне, достатньо великі. Володимирська громада 40 тисяч, Нововолинськ 60. І втрата оцього статусу кластерної, а це просто загальна лікарня, це удар по медичній медицині в місті, це скорочення персоналу. Ну і це, власне, відтік, як на мене, людей, які хотіли би, можливо, в перспективі поселитися там чи в Нововолинську, чи в Володимирі, якщо там не буде кластерної лікарні. Наскільки мені відомо, то ніхто не обговорює, я в тому числі, що кластерна має бути в Володимирі, центр району, розташування 14-ї бригади, зенітно-ракетного полку, дуже багато інших таких чинників. Йшла вся боротьба за додатковий статус для Нововолинської лікарні. Я розумію аргумент 18 кілометрів між двома містами. Це аргумент, але ми наводили свої контраргументи. І я думаю, сподіваюся, що міністр їх побачив. Це ремонтні роботи такі серйозні, це колектив хороший, вмотивований, так би мовити, головний лікар Нововолинської лікарні. Тобто, в принципі, народний депутат, міський голова, ми дуже так акцентовано говорили, дайте шанс, ми спробуємо його виправдати в ваших очах, в очах Міністерства охорони здоров'я. Яка була реакція міністра? Чи дійшли до якогось консенсусу? Можливо, є якісь аргументи, які подіяли, і є ймовірність, що все ж таки буде дві кластерні лікарні? Міністр слухав, не пообіцяв нічого. Ну, ми надіємося, що все-таки ми його переконали, все-таки приїзд міністра, це теж важливо, тому для нього це важливо виявилося. Ось, але кінцевого результату він нам не повідомив, відповідно, ми вже чекаємо рішення уряду, не знаю, можливо, цього тижня воно буде, коли буде затверджений весь перспективний план кластеризації цілої країни, зокрема Волинської області, в тому числі. Коли я спілкувався із міським головою Нововолинська Борисом Карпусом, він говорив про те, що взагалі може йти мова про те, що лікарні не стане як такою, якщо вона не отримає статус кластерної. Чи дійсно є така загроза? Я думаю, що це трішки перебільшення. Я розумію, що він переживає, звичайно, за лікарню міста, яке він очолив, люди йому доручили. Але статус загальної – це, очевидно, зменшення кількості пакетів відповідних. Це, очевидно, скорочення персоналу якесь достатньо велике. Ще дуже багато чинників, які будуть відображатися на перспективи. Хоча той же самий міністр в дискусії запевняв, що цього не буде. Але люди є люди, вони вже навчені, що коли все-таки є оця градація надкластерна, кластерна, загальна, це грає роль, якщо не сьогодні, то через якийсь період часу. Тому я думаю, що, звичайно, сподіваюся, що буде дві кластерні лікарні, але і тоді не буде дискусій про скорочення, про все інше. Зрозуміло. Перейду до наступного питання, що стосується декомунізації, яка триває вже довго, насправді, в Україні. Мені здавалося на початках, що це відбудеться суттєво швидше. І от, власне, зовсім нещодавно ви ініціювали перейменування трьох сіл на Волині. Йдеться про село Петрове, Старовойтове і Пархоменкове.
Розкажіть про цю ситуацію, хто має прийняти відповідне рішення і наскільки швидко це може відбути? Ну, перш за все, хочу сказати, що от з одного боку Волинь – батьківщина Української повстанської армії, Західна Україна, ніби в нас тут дискусій немає, ключових таких там НАТО, ЄС, мова і так далі. Але от зараз ми торкаємося окремих громад, де не хочуть перейменовувати вулиці, там от чіпляються за якісь комуністичні назви. В Іваничах танка не хочуть забрати, хоча, ну, слухайте, на Галичині це все зробили на початку 90-х. От в Володимирі теж чекали, але почалось великомасштабне вторгнення кацапів, відповідно, це швидко зробили і так далі. Що стосується цих трьох сіл, ці три села, це Поромівська громада, Остолузька і Рівненська, вони названі в честь НКВДистів. Ну, прикордонників, тоді вони належали до структури НКВД, які, ну, там відігравали якусь певну роль. Тобто це не автентичні назви цих населених пунктів. Відповідно, я ініціюю повернення. Це не перейменування, це повернення до автентичних назв. Називаю їх. Це Вовчий Перевіз, гарно звучить, Видранка і Цуцнів. Так. Процедура наступна. Йде обговорення. Ну, теж непросте, але ми будемо переконувати громадян. Приймає рішення територіальна громада, районна рада, обласна і тоді Верховна Рада. Відповідно, ми вже маємо такий прецедент, це повернення назви Володимиру, власне, з Володимир-Волинська. Процедура, в принципі, займає до півроку, якщо все гаразд, ми можемо до Нового року цю історію завершити. І ті, хто кажуть, що це не важливо, я вважаю, що це дуже важливо з точки зору витягування нашої країни з совкових, совєтських, комуністичних лабет таких. І насправді, якщо це невеличкі населені пункти, вони прикордонні, дійсно, там є застави прикордонні і так далі, але, власне, сотнями років от село називалось Вовчий Перевіз, хтось його назвав, чомусь воно було, прийшли совєти, от сказали там, значить, такий-такий, будемо називати в честь нього. Я вважаю, що це не зовсім правильно, тому переконую, думаю, що нам вдасться повернути назви автентичні оцих трьох сіл. Яка позиція звичайних громадян у цих селах? Не говорячи вже, звісно, про громаду, депутати покажуть свої рішення на голосування. Ну, є ті, хто проти. І це було з поверненням автентичної назви Володимиру. Аргументи там, ми народилися в такому селі, я прожив все життя, що було раніше, я чув тільки там від бабусі, а зміна документів, хоча там ніяких проблем суттєвих немає. Ну, от така часткова інертність. Ну, а є люди, які, звичайно, виступають за це, дякують, що ми ініціювали цю історію, що дійсно треба повернути, нічого тут страшного немає. Тому немає одностайності, кажу, як є, але я думаю, що більшість, переважна більшість буде на стороні повернення автентичних назв. Зрозуміло. Наступне питання, це теж, напевно, стосується частково декомунізації, це заборона Московському патріархату використовувати наші історичні пам'ятки, так, наші церкви. Зокрема, йдеться про оренду Успенського собору, Зимнівського та Нескінницького монастиря. Так? І от, власне, ще, здається, в травні ви направили відповідне депутатське звернення до міністра культури і голови Волинської обласної державної адміністрації. В червні ви разом із колегами вже звернулися до Шмигаля з відповідним зверненням, але, я так розумію, віз і нині там. Ну, дійсно, мене підтримали 45 моїх колег зі всіх фракцій, окрім колишнього ОПЗЖ, я до них не звертався, аби провести комплексну перевірку з приводу дотримання процедури оренди. Да? Тобто, чи все виконується згідно договорів оренди, чи немає там незаконного будівництва, чи немає порушення якихось там, історичної спадщини з чинного законодавства і так далі. Те, що ми бачимо Києво-Печерській лаврі. І що ви думаєте, замість того, щоб залучити громадськість, залучити засоби масової інформації, депутатів місцевих, істориків, краєзнавців і так далі, як мінімум, можливо, навіть не членами комісії, як запрошених осіб, за один день, наскільки мені відомо, фіктивно, бо не приїжджали на місця, швидко відписали Шмигалю, що все гаразд. Ну, це не зовсім правильно. Я буду озвучувати прізвища цих людей, які такими питаннями займаються. Чи зможете зараз? Я не маю, бо я хочу мати документи. Я хочу бачити акти, я хочу бачити склад комісії. Я звернувся з відповідною вимогою як народний депутат України. Я вважаю це неприпустимо. Ви бачите, що робиться в країні. Ви бачите, наскільки Міністерство культури шукає всі інструменти законного характеру з приводу повернення Києво-Печерської лаври, наскільки там багато є різного роду порушень. Тому неприпустимо оце робити отак, знаєте, тихенько,
спеціально, як, я не знаю, якась спецоперація. Тобто я навпаки, звертаючись, хотів, щоб громадськість, я ж не претендую, наприклад, я не є експертом, я хотів би, щоб громадськість, засоби масової інформації побачила, от, наприклад, в Зимному є вертольотна площадка Медведчука. Вона де, в якій статусі перебуває, вона нічого там не порушено. Наприклад, там готелі Медведчука є, там є ряд інших таких споруд, так би мовити. І я вважав, що треба, ну, подивитися, принаймні показати суспільству, де є майно монастиря, де є майно держави, яка там є ситуація, перевірити всі келії. Ну, дуже багато різних чинників. Мені дуже прикро, що така позицію зайняла обласна адміністрація. Ми будемо далі, якби, ну, акцентувати, піднімати це питання. Ми його не опустимо. Не говорячи про експертність, а просто як зі статусом народного депутата, чи відвідували ви ці святині і, можливо, вже бачили те, що є порушення, зокрема, ну, те, що дивіться, вже говорили, я один про раз вертолітний майданчик. Був в Зимницькому монастирі, це було декілька років тому, але, ну, не було компетенції у мене там відвідувати, дивитися, це була зовсім іншого роду зустріч, знайомство, власне, з настоятельницею, я один раз там був всього-навсього. Власне, в Нискіничах і в Успенському соборі я не був і, напевно, не знаю, чи буду до того часу, допоки там є московський патріархат. Я кажу, це моя позиція особиста, ось, ідеологічного характеру. Але, ну, я не претендував би особисто там вирішувати. Ще раз кажу, мені не вистачає компетенції, я відверто кажу. Для цього є експерти, для цього є суспільство. Ось, і знову ж таки, я вважав, що це повинно робитися відкрито. Аби не було підстав стверджувати в волинян, що там щось не так, чи, можливо, це зроблено фіктивно і тому подібне. Так що я особисто цю справу не лишу. Більше того, ну, це неповага до 46 народних депутатів, так? Що, якби, які закцентували з цього приводу. Очевидно, буде Шмигаль мати цього листа, наступного нашого. Будемо над цим працювати, ми так не опустимо цього. Говорячи вже про вирішення питання на місці, в Зимнинській громаді відбувалося раніше голосування про те, аби все ж таки скасувати договір оренди, але, на жаль, воно просто провалилося. Чи спілкувалися ви з громадою, з представниками? Дивіться, її? Звичайно, спілкувався. Чому знову це не поставлено на голосування? Ну, там тричі це питання піднімалося. По-перше, це питання до голови територіальної громади. Він зайняв таку позицію. Я її не розділяю, Вячеслав Католик, але він її зайняв. Вони прийняли рішення, але не про заборону, як це було в обласної ради і так далі, не про земельні там ділянки і так далі, щось там про засудження, ну, якийсь там компроміс такий. Ну, ви знаєте, не сприймаю я цю позицію в цій ідеологічній боротьбі. Більше того, ви розумієте, що саме головне? Ми ж говоримо про те, що сьогодні не стоїть питання от когось викинути, а когось там хтось щось зайшов. Я неодноразово говорив про те, що і навіть з блаженнішим Епіфанієм, настоятелем Православної Церкви України, проговорювалося те, що якщо монахині Зимницького монастиря, для прикладу, хочуть повернутися в лоно Української Церкви, їм ніхто не забороняє. Тобто це не йдеться про те, що хтось когось хоче викинути. З іншого боку, от я вчора бачив, в Білій Церкві були події. Якщо це далі буде тривати, я не виключаю, що сама громада великою кількістю збереться і буде, не хотілося б, але буде діяти в інтересах української держави вже інший спосіб. Чи налаштовані на це громадяни, коли ви спілкуєтесь із ними? Тому що, мені здається, тут знову ж таки подібне питання, як і з перейменуванням населених пунктів і вулиць. Багато хто говорить про те, що звик, це для нього є нормальним і він не хоче інакшого. Не всі налаштовані, кажуть відверто і чесно. Але за моїм баченням, от, меншість сьогодні підтримує московський патріархат. Але ви знаєте історію з Хмельницьком, де просто сірником, коли військового там побили, сірник запалили і буквально за декілька днів, не тільки в Хмельницьку, а по області були зайняті дуже багато соборів, церков московського патріархату. Тому, розумієте, тут дуже така тонка історія. Сьогодні ситуація навіть не 50 на 50. Мені, ну, значно менше людей підтримують московський патріархат, але все може змінитися в секунді. Зрозуміло. Перейду до вже більш таких цивільних справ.
Зокрема, що стосується будівництва сміттєпереробного заводу в Нововолинську, ви висловили свою чітку позицію про те, що проти його будівництва, зокрема, через те, що нібито інвестор не проінформував громадськість про свої цілі, не ознайомив з проєктом будівництва, а також не було проведено прозорих і відкритих громадських слухань чи публічного обговорення. Але складається враження, що просто ви підтримуєте мешканців, які... Ну, не мають бажання мати таке підприємство на своїй території. Хоча, звісно, усі ми боремося за екологію. Не так давно вступив у дію закон, який забороняє використання поліетиленових пакетів в супермаркетах і таке інше. Але водночас зі сміттєпереробним заводом щось не складається. Дивіться, по-перше, тут декілька аспектів. Аспект перший – Нововолинський. Хто знає Нововолинський, так страждає від екологічних проблем. Я вважаю, найбільше в області, тому що є Кроноспан, є олійно-жировий комбінат, є пан Курчак, є ряд інших таких підприємств, які дуже шкодять. Це факт для місцевих жителів. Тому я неодноразово говорив, що дуже прискіпливо, як народний депутат, якого обрали 59% виборців Нововолинську, буду до таких ініціатив ставитись. Друге, ця фірма не мала такої досвіду в Україні, для того, щоб ми сказали, що окей, це працює. Третє, що мене насторожило, і мешканців, йшлося про біопереробку листя там от такого характеру. А потім ми бачимо, вони вже ж на сайті вони викладають про те, що вони готові вже розглядати питання кісток тварин, наприклад, пір'я і так далі. Ну, ніби біо, не біо. Я, хто може пригадує з ваших глядачів, мав історію, який допоміг Ковалю закрити Ковальський ветсанзавод, що там робилося і тому подібне. Ну, слухайте, тут вже зовсім інша дискусія. Тому, на мою точку зору, так, все потрібно, але трошки по-іншому. Не було такої прозорості. Я сказав, дивіться, пройдіть ті вулиці, які будуть біля цього заводу, поспілкуйтесь з людьми. Ну, ми не хочемо, тому що, ну, почекайте. Ну, це люди. Ви повинні інформувати. Ми ж робимо це для людей. Ви ж аргументуєте, що ми будемо там сміття утилізувати, звозити і так далі. Це важливо, щоб люди мали позицію. Да, я розумію, що хтось каже, люди налякані, вони не хочуть. Це теж їхня позиція. Тому все-таки почули депутати місцевої ради не з першого разу. Ось відмінили рішення про детальне планування території і так далі. Я сподіваюся, що це питання закрите. Але ще раз скажу, що я глибоко переконаний, Нововолинську вистачить шкідливих підприємств. Є ж інвестиції не шкідливі, екологічно чисті, їх багато, напевно, не знаю. Загалом, якщо 80-85% не мають проблем з екологією, давайте от всі такі підприємства нехай інвестують в Нововолинськ, але не от давайте знову. Там будемо возити з цілої України туші тварин, значить, там кістки, пір'я, невідомо що і так далі. Ну, моя позиція така, я не вважаю її популістичною. Я вважаю, що треба податки, треба робочі місця, але не за рахунок екології, особливо в Нововолинську. Діалог із інвестором якимось чином продовжувався, чи це вже, так як ви сказали, питання закрите? Дивіться, я особисто скажу відверто, вони намагалися там десь якось на мене вийти, я не спілкувався, тому що я публічно задекларував свою позицію. Вони з місцевою радою, з міською радою, без сумніву, вели певні дискусії, намагалися зробити там певні обговорення, не дуже масштабні, так би мовити. Ну, наразі останні там два тижні я не чув від них там подальших якихось кроків, подивимося. Зрозуміло. Продовжу ще далі про Нововолинськ, тому що не так давно медіа сколихнула звістка про те, що, можливо, засуджені будуть працювати в шахтах, і це, знову ж таки, занепокоїло місцевих жителів, які сприйняли це як загрозу. Чи відомо вам про цю ситуацію, і чи дійсно таке планувалося? Так. З боку керівника однієї шахт було в лист на Міністерство вугільної промисловості, енергетики, що є така необхідність, ну, але я підтримую тут мешканців, я теж звернувся з листом як народний депутат до міністра, що це неприпустимо. Ну, я все розумію, що є кадровий голод і так далі, але не за рахунок в'язнів, тому що ви розумієте. І так, ситуація наелектризована, а якщо в'язні, де вони будуть знаходитись, де вони будуть проживати, які будуть умови, що це за в'язні, за що, за які злочини вони засуджені. Дуже багато питань. Ну і розумієте, ще раз скажу, треба зважати на оцей психічний такий, психологічний стан мешканців. Да? Угу. Дуже багатьох, власне, хлопці і дівчата на фронті, і діти, і внуки, і
ще багато різних речей. Тому з цим треба було акуратно. Ну, нам вдалося цю історію згорнути. Я сподіваюся, що вже таких ініціатив ні з боку місцевих шахтарських керівництва шахт, ні з боку міністерства не буде. А в чому проблема? Чому кадровий голод? Адже, наскільки відомо, шахту Нововолинську працює, ну, на жаль, не так багато. Війна. Дуже багато призовників. Об'єктивно, дуже багато серед шахтарів сьогодні в лавах зараз Збройних сил України. Відповідно, є певні проблеми, а шахтар отак просто він, якби, це певна є підготовка, є певна там процедурні моменти щодо того, певних видів робіт, не тільки там добування вугілля, там проробка і так далі. І ці чоловіки не були зарезервовані, так розумію? Так. Зрозуміла ситуація. Також ви повідомляли на своїй сторінці, що працюєте над тим, аби Нововолинськ став новим міжнародним логістичним хабом. Обговорювали це із віце-прем'єр-міністром, із очільником Укрзалізниці, аби облаштувати, ну, буквально хаб для міжнародних перевезень. На якому етапі ця історія? Тут вже, я так розумію, йдеться про більш чисті інвестиції в місто. І так, там? Але є проблеми, треба відверто сказати. Там йшлося про те, що треба приблизно 20 кілометрів вузькоколійки дооблаштувати до Нововолинська, і далі вона йде на кордон. Угу. Але вона якби має йти своєю лінією, тобто відповідно не в загальній, так би мовити, мережі, да, Укрзалізниці. Угу. І от опрацювали цю історію. Я отримав, власне, лист від керівника Укрзалізниці, який, ну, дещо скептично до цього ставиться, тому що сума інвестицій дуже велика. Вони дали запит на польську сторону, наскільки там готові це питання розглянути, але треба бути відвертими. Да? Тобто спроба була, ми зустрілися, був віце-прем'єр Кубраков, був керівник Укрзалізниці. Вони пообіцяли максимально дати розкладку з цього приводу, вивчити питання, ну, але, ну, є, наразі є сумнів. Тобто сказати про те, що це може розпочатися там в цьому році, не факт. Але це не означає, що це не буде десь в перспективі. Тому що, ще раз скажу, для Нововолинська, як індустріального міста, сьогодні дуже багато говоримо, власне, про Нововолинськ, але дуже важлива ця історія. Тому подивимося, можливо, після нашої перемоги буде активніша історія з, власне, вступом вже в Європейський Союз, буде збільшена кількість митних переходів, транспортних вузлів, так би мовити, тоді, можливо, вдасться пролобіювати цю історію. Але ціна питання – декілька сот мільйонів гривень. Тобто це серйозні кошти. Чи є, можливо, зацікавлені приватні компанії у подібному? Наразі ні. Ну, розумієте, якби йшлося про Львів, про Київ, про масштаби. Тобто Нововолинськ все-таки має певний потенціал, але це не настільки цікаво для того, щоб хтось от безпосередньо готовий був протягнути. Ну, це ж не реконструювати, як ми сьогодні бачимо, до Коваля, там ідеї реконструкції і так далі. Вузькоколійки, там до якогось місця вона працює. Це будівництво, власне, з нуля, і там ще є питання з ґрунтами, там заболочена місцевість і так далі. Тобто це складний проєкт. Зрозуміло. І я вже перейду до питань більш загальноукраїнських, ніж місцевих. У Верховній Раді планують найближчим часом голосування щодо легалізації медичного канабісу. Яка ваша думка? Адже коли я спілкувався із людиною, яка, власне, лобіює це питання і зацікавлена в тому, аби люди, які потребують подібного лікування, його отримали, стверджую, що дуже очікує на схвалення і від народних депутатів. Ну, по-перше, давайте так. Подібні ліки є в нашій країні, вони застосовуються, це перше. Так, вони дорогі, тобто тут складніше. Друге, я опоную тим, хто добивається, давайте ми максимально рішенням уряду, Міністерства охорони здоров'я розширимо там перелік, да, легалізуємо вже, власне, ліки. Ліки легалізуємо. Давайте будемо шукати інструменти. Там же ж в цьому законі йдеться про виробництво. Тут. А що мається на увазі? Про легалізацію, ну, грубо кажучи, посівів марихуани, так, в Україні. До цього в мене є питання. Чому? Ну, дивіться, хто це буде контролювати? Угу. Дискусії кажуть, поліція все проконтролює і так далі. Ну, давайте біля Луцька хтось посадить 10 гектарів марихуани, з яких 5 гектарів завтра, значить, десь зникне, невідомо де. А в закладах міста Луцька, не медичних, да, а розважальних закладах, нічних закладах, розпочнеться повальна історія, коли молодь буде легкі наркотики, вона і вже вживає в певній мірі. Це не секрет, в
принципі, це може поширитися до дуже великої проблеми. Тому для мене, я не буду голосувати за це, я кажу відверто своїм виборцям, для мене це питання. Тобто, яким чином, чи готові ми нести відповідальність за те, що оці поля, можливо, це і сотні гектарів будуть, да? Може хтось захоче 20 соток і так далі, як це буде контролюватися, чи наша правоохоронна система це зможе, чи не буде тут зловживання і тому подібне. Тому я абсолютно не маю нічого проти, якщо ми говоримо про вже існуючі ліки, які можемо дозволити в медичних цілях. У нас же ж є наркотичні, на наркотичній основі дуже багато ліків, да? Які не тільки по рецепту, там мають певні там обмеження і так далі. Але от питання посівів, питання, як це хто буде збирати, які там ліцензії і так далі. От у мене дуже багато є з цього приводу запитань з певним острахом з приводу масштабного поширення легких наркотиків, зокрема серед молоді. А чи готові ви працювати над цим законопроектом, вносити, можливо, свої правки і зауваження? Ті, хто лобіюють, вони не готові говорити про інше, вони вважають, що вирішення – це наші посіви, відповідно, зменшення там ціни і так далі, тому подібне. Я готовий дискутувати, хоча я не претендую на якби таку якусь вузькоспеціалізовану, тому що це не просто питання медицини, це дуже вузькоспеціалізована історія. От я читав позицію колишнього міністра, колишньої міністерки охорони здоров'я пані Богомолець, яка вважає, що це теж не на часі. Тобто це неоднозначна позиція, є різні думки з цього приводу. Але ще раз кажу, загалом я розумію потреби, і є вирішення, певним чином, тобто можна мито зняти державне, там якісь додаткові, не знаю, давайте субсидії дамо державні на отакі види, якщо це є дуже зараз затребовано, чи на якийсь період часу от йде велика війна, так би мовити. Тобто є різні варіанти для того, щоб здешевити або легалізувати вже існуючі ліки на цій основі. Гаразд, і наступне всеукраїнське вже питання, яке так само бурлило в медіа останнім часом, це зареєстрований у Верховній Раді законопроект про застосування англійської мови в Україні, і там, зокрема, йдеться про те, щоб скоротити дублювання фільмів іноземних українською мовою, а залишити їх в оригіналі, тобто англійською, і з використанням українських субтитрів. Яке ваше ставлення до подібної ініціативи, адже люди, які задіяні у дубляжі і взагалі в культурній сфері, все ж таки стверджують, що це навпаки негативно вплине на українську мову, яка, можна сказати, відроджується у нас просто на очах. Дивіться, загалом я не бачу загроз від поширення підтримки англійської мови, тобто певних умов. Я за це. Я вважаю, що це правильна історія. Не вбачаю загрози для української мови. Якщо ми говоримо конкретно про дубляж, я категорично тут проти цього нововведення. Однозначно всі фільми повинні дублюватися власне українською мовою. Ну, друзі, ми живемо в Україні. Якщо вам хочеться дивитися англійською мовою, будь ласка, купуйте там на тому самому Нетфліксі. Сьогодні в мережі що завгодно можна придбати будь-якою мовою, якою тобі потрібно. Якщо ви підписані на Нетфлікс, там я підписаний, там тобі вибирає можливість англійська, польська, там турецька і так далі, жодних проблем немає, будь ласка. Це якщо ми говоримо про цей сегмент. Тобто загалом я не проти оцієї історії з поширенням англійської мови, тому що це додасть для нації, очевидно, якщо діти будуть, і зараз навчають, і ми навчали свій час, але активніше, де чиновники і так далі. Але що стосується от нападок певних там на українську мову в цьому контексті. Тобто, давайте поширювати англійську, але не за рахунок українську. Все. Тут у мене дискусії, я не бачу. Дехто кричить, що там от англійська задавить, передавить. В Україні ні, я це не вірю. Це просто додасть трошки нам конкурентоздатності в боротьбі за ринки, вступі в Європейський Союз і так далі. Але жодним чином не за рахунок української мови, зокрема в кіновиробництві, в дубляжі і так далі. Чув такі думки, що в цьому законопроєкті йдеться не лише про дубляж, а й про чимало інших сфер, де повинна використовуватись англійська мова і про її знання, зокрема, щодо чиновників. Думка, власне, про те, що таким чином хочуть просто чиновницький апарат скоротити, адже багато хто, на жаль, після прийняття закону не знатиме англійську. По-перше, там буде певний термін часу, який дається. Друге, я признаюсь, не скажу хто, але чоловік 5-6 вже мені написало в WhatsApp про те, що чи дійсно це так і чи потрібно вчити. Серед чиновників, зокрема, із нашої команди. Це нормальна історія. Тобто
ти хочеш бути чиновником чи англійською? Якщо дитина може вивчити англійську, якщо сьогодні люди, студенти їдуть і навчають, і вивчають до хорошого рівня, чиновник теж це зможе. Якщо тобі не вистачає інтелектуальних здібностей, окей, ну, шукай іншу роботу. Я не бачу тут проблем. Так скорочення буде в зв'язку з цим, як думаєте? Я думаю, що ні. Я думаю, що просто ті, хто не захочуть вивчити, на їхнє місце прийдуть інші, які будуть знати. Зрозуміло. Я дякую вам, що відповіли на всі мої питання. Бажаю успіхів у роботі і побільше вдалих законопроєктів і рішень, і звернень, із якими разом із колегами звертаєтеся до вищих чиновників, зокрема в уряді. Дякую. Дякую і вам, глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо маєте додаткові питання до цієї розмови, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.